чинять, яка ваша заслуга, і грішники те саме чинять, і коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад взяти, і яка ваша заслуга, адже грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне, а ви ж любіть ворогів ваших, доброчиніть їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо він добрий для невдячних і злих. Будьте милосерді, милосерді, як і Отець ваш Небесний, милосердний. Reading of the Holy Gospel according to St. Luke. Glory be to you, Lord, glory be to you. Let us be attentive. The Lord said, as you want men to do to you, you also do to them likewise. But if you love those who love you, what credit is that to you? For even sinners love those who love them. And if you do good to those who do good to you, what credit is that to you? For even sinners do the same. And if you lend to those from whom